До нашого прямого ефіру доєднується Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Сергій Борисович, я вас щиро вітаю від душі. Слава Україні, слава Збройним силам. Я вас вітаю з ним журналіста, тому що треба згадувати і про тих людей, хто воює, б'ється на інформаційних фронтах, і всіх дотичних до вашого проєкту і до вашого каналу. Сергій Борисович, ви знаєте, як ви це вмієте, от на секунду випередили, тому що хотів в свою чергу привітати вас, тому що не хочу багато акцентувати увагу, ви людина скромна, але знаю, що журналістика – це взагалі окрема частина і вашого життя, тому від душі щиро. Дякую. Сергій Борисович, в мене питання. Перше, от ви знаєте, Путін почав знову погрожувати зброєю, бряцкати зброєю по відношенню до західних країн. Це він там, в нього була така собі прес-конференція з представниками якби іноземної преси. Наскільки я розумію, Путін – це людина, яка, знаєте, пітерська оця подворотня, як то кажуть, вона не проходить. І він розуміє лише мову сили. І наскільки я розумію, коли він починає такі речі казати, погрожувати і так далі, це значить, що щось конструктивне з боку Заходу по відношенню до передачі України військової техніки відбувається все ж таки. Ви погоджуєтесь з такою оцінкою чи ні? Абсолютно вірно. І не все це знаходиться, слава Богу, в реальній площині і в тому числі інформаційній. Бо інакше так. І Путін би вів себе зовсім інакше. І ті його представники бункера його теж би говорили зовсім інше. Я, до речі, хочу зараз вмикати світло, тому що у нас теж немає електроенергії. Це до того, щоб українці не втрачали надію на те, що можна намагатися виживати і треба виживати, тим більше після наших блекаутів ми маємо бути підготовлені. Ситуація складна, але повертаючись до вашого питання. Дивіться, тут насправді відповідь лежить в дуже такій простій площині, вона очевидна, тому що оці лякалки, жахалки, страшилки, кому як буде краще, зрозуміліше, з тактичним ядерним озброєнням, воно не відіграло своєї ролі, так як про це думав бункерний дід. Тому що він сподівався, він знову буде казати про ядерну зброю, він знову буде розказувати, бо він великий історик, історик із клану Рюріковичі, про те, що от так було насправді, і де була ця імперія, не до імперія російська, і як що формувалося, і кому що належить у цьому світі. З істориком Путіним все зрозуміло. Власне, як зрозуміло, і з тим фюрером, який сьогодні називає себе президентом не до країни. Не пройшло. Треба знову лякати. Чим лякати? Давайте брати дуже простий варіант, і він очевидний, що якщо говорять про те, що українцям будуть надавати відповідні зразки зброї, то що він має сказати? Він має асиметрично виступити і сказати, ах, так, тоді ми. Я перепрошую, знаєте, це як такі пісочниці. Я буду надавати зброю відповідним країнам, він їх не називає, до речі, а от я їх зможу, мабуть, трошечки назвати, ну, спробуємо, які будуть стріляти по відповідних державах. Це перша асиметрія. І друга, якщо ці ракети, ну, ми про ракети, перш за все, говоримо, або F-16, там будуть літати, ці ракети будуть летіти по території Російської Федерації, то наші ракети і наші літаки теж будуть заходити в простір тих держав, про які він ось так каже. Знову асиметрія. Тобто це дуже простий і єдиний на сьогодні у нього вихід називати певні асиметричні речі. Так давайте поговоримо про країни, яким він перш за все може або хотів би надавати цю зброю. Звичайно, він хотів би поставити десь свої ракети на Кубі. Він їх там не поставив. Світ давно вже, не дивлячись на те, що він залишився таким безумним, пройшов Карибську кризу і цього не буде. Він буде постачати зброю Північній Кореї. Так це Північна Корея постачає принаймні боєприпаси, в тому числі і з дефектами, для російського війська. Це російські емісари, які займаються продажем або скуплянням зброї, зараз нишпорять по всьому світу, по Африканському континенту, по Латинській Америці.
І що вони шукають? Вони шукають російське, тобто радянське озброєння, модифіковане, можливо, яке свого часу Російська Федерація продала. Бо треба поповнювати запаси російської армії. І таких прикладів ми можемо навести чимало. То для кого це він говорить? Він говорить для своїх рабів. Він заповнює простір і намагається асиметрично налякати весь світ. Я сподіваюся на те, що як і Світлана ось буквально повернулася завдяки невеличкому ліхтарику до нашого етеру, так, власне, вже весь світ розуміє, що це страшилки від Путіна і не буде боятися, не буде ховатися, а буде більш рішучим і не просто закриє небо над Україною, як це говорив один з ваших експертів у сюжеті попередньому, а й, власне, будемо робити те, що мусимо робити. Створювати, він хотів санітарну зону, створювати санітарну зону на Білгородщині, на Брянщині, на Курщині, Ростов, Краснодар. Я думаю, що на мапі, ну, принаймні, до Уральських гір місця вистачить. Сергій Борисович, а я хотів би, знаєте, ще з вами обговорити от стосовно цих страшилок Путіна. З'явилась нова інформація від Associated Press, Reuters, західні СМІ, про те, що Росія перекидає флот і, мовляв, авіацію також для воєнних маневрів поблизу кордонів Сполучених Штатів. Це нібито має трапитись до, ну, в найближчі тижні. І якби ці навчання, вони мають стати відповіддю колективному Западу на те, що, скажімо так, вони поставляють зброю Україні. Нам, звичайно, хочеться, щоб цієї зброї було більше, але, як бачите, Москва вже реагує. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, оці страшилки від Путіна, які я вище зазначив, вони теж залишаться, ну, не те, щоб непоміченими, але не дасть Захід задню, як то кажуть. Як ви думаєте? Ну, сподіваюся, не просто не дадуть задню, не будуть повертатися до Росії тим місцем, про яке ми говоримо, тому що це, ну, це самогубство, а звертати увагу будуть. Ну, давайте говорити, це реалії, треба на них звертати увагу, треба їх оцінювати, моніторити. Тут питання, знову таки, в асиметрії, тому що ми бачимо зараз дуже багато натівських великих навчань відбувається. І там десь на півночі НАТО, там десь в Європі навчання, десь на інших локаціях. І всі вони відпрацьовують ці питання, перш за все, можливих, я підкреслюю, можливих воєнних дій з Росією. Тому це асиметрія. Ах, ви так, я знову так. Це знову таки страшилки. До цього треба ставитися серйозно. Ми ж розуміємо, з ким ми маємо справу, з яким нелюдем, і там не треба бути лікарем, щоб ставити якісь медичні, знаєте, діагнози. Все очевидно. Але дійсно, тут треба, щоб Захід не дав задню. Я сподіваюся, вже цього не буде. Тим більше сьогодні такий привід говорити про силу Заходу, коли 80 років, Нормандія, так, операція, день де, і ви бачите, до чого це призвело. Так що, сподіваюся, тут певний символізм. Отут якраз зі своїм символізмом Путін, по-моєму, переграв сам себе. Сергій Борисович, я вам дуже дякую. Спасибі величезне, дякую, що вам знайшли час.